світа, звідки в цієї жінки маленької, тендітної, красивої, стільки духу, стільки сили, так я зрозумів, що вона питала, всотала в себе дух, що з родини козацької сили, і козацької величі, і козацької добрості, і козацької мужності. Правда, друзі? Давай завідьом Ви, байстрюки каких осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є в його гарячих жилах. Козацька кров пульсує і буде. За Україну! А Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Шановні друзі, а зараз ми привітаємо ще одного незламного борця, як я називаю його депутат-герой. Людина, яка вже 9-й місяць там на барикадах біля Печерного суду. І сьогодні він приїхав також до вас, керівник Київської місцевої партійної організації «Батьківщина», справжній народний, справжній депутат Юрій Одарченко! Шановні друзі, я всіх жінок вітаю зі святом весни. Друзі, всім щастя, всім спокою сімейного, всім сили, тому що нам сили дуже потрібні для того, щоб відстоювати нашу Україну, яку відстоює Юлія Тимошенко, яка сьогодні знаходиться за ґратами, тому що Янукович, який втілює мафію українську, сьогодні зробив так, щоб вона була за цими мурами, а він міг робити з Україною все, що забажає. Друзі, ми, коли були пару тижнів тут і від Києва, вручали книжки для колонії, для жінок колонії, ми мали нагоду зайти всередину і спілкуватися з адміністрацією. І один з депутатів зайшов сюди всередину і мав можливість на хвилиночку побачити з Юлією Володимирівною. Він побачив, що вона є лежача хвора, і коли він зайшов до неї, вона взяла його за руку і сказала: «Я всім дякую людям, які приходять сюди і які підтримують мене, це мені дуже потрібно, і це мене надихає, дає мені сили». І передала нам, як депутатам, як її колегам, як її побратимам, передала шматочок хліба. Уявіть собі, нам виносять шматочок чорного хліба і сказала, що я не можу нічого передати звідси, передайте, як ознаку того, що я всіх люблю, і я всім дуже вдячна за те, що люди підтримують мене. Друзі, уявіть собі, що відбувається, що людина, за яку проголосувала пів України, вона знаходиться за ґратами і всім нам передає оцю ознаку шматочок українського хліба, шматочок своєї душі. А Янукович у той час, він пишається тим, що він знищує опозицію, що він катує українців, закриває їх за цими мурами і будує собі солодке життя у міжгір'ї. Навіть уже робить так, щоб не виїжджати звідтіля на роботу, а збудувати собі кабінет. Друзі, уявіть собі, Україна сьогодні, вона втілена в цьому міжгір'ї. І сьогодні Тимошенко знаходиться за ґратами Юрія Луценка для того, щоб Янукович мав можливість знаходитися в міжгір'ї і був впевнений в тому, що він завжди буде там знаходитися. Друзі мої, але ми сюди приїхали для того, щоб показати всім українцям, показати всім людям, які сьогодні ще не можуть вийти на вулицю, які ще, може, бояться, може, ще не готові, показати, що Україна готова боротися. Друзі, Юлія Володимирівна нас чує, коли віконця вона відчиняє
вона чує людей. Друзі, давайте гучно зараз привітаємо її, поскантуємо Юлі Волі. І я вас дуже прошу, щоб було чутно не тільки мікрофон, а було чутно людей, які приїхали сюди підтримати Юлію Тимошенко. Друзі, тут люди не тільки з Харкова, тут приїхали кияни, приїхали люди з Кіровограда, з Полтави, з Одеси, з усіх міст нашої України, з Луганська мені підказує. І вони приїхали сюди самі, от уявіть собі, самі приїхали для того, щоб це свято підтримати. Давайте поспілкуємо. Юрі! Юрі! Вау! Юрі! Вау! Юрі! Вау! Юрі! Вау! Юрі! Вау! Юрі! Вау! Дорога депутата! Стрелки! Открывайте! Стрелки, стреляйте! Вася, никто стрелять не будет. Ну, вон Васенька собирали стрелять во время обеда. Стрелки, а не стрелки. Шапки, блин. Вот это деды нашу кровь отдавали, да, на войне, чтобы эти шапки стреляли там, да. Я уже буду. Балки позорные. Превратили Харьков в жихарь целый. Второй жихарь Харьков превращает. Это ганьба! Братиславилля! Ганьба! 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 Давайте! Вадим Михайлович, ты наш! Віти для Йолі! Ну це подарунок нам! Віти для Йолі! Народний депутат!
Спасіть народних депутатів! Днем весни, Юля! Юля, днем весни! Народним депутатам відкривайте! Дивіться з народом! Даєш колька! Даєш колька! Уважаємо народним депутатам! Даєш колька! Юлі волю! Юлі волю! Народа депутата пригласи! Дорогу депутатам! Юру пустили. Петрович, а ты удостоверение показывал? И чего они? Как не стыдно, праздник такой, вот это такое творит. Это вообще... Милиция с народом! Милиция с народом! Они с кормушкой, они с народом. Кто кормит, тому и служит. Юра зашел, но пока что-то не да. Ну как это на 8 марта не пустить подарок передать? Ну как это так? Вы свою жинку поздравили? Ой, вы поганый человек. Не успел. Я на ее месте вас накормила. Целый год. До следующего 8 марта. Банду, гей! Банду, гей! Банду, гей! Банду, гей! Сейчас опущу. Юрий Волю! Юрий Волю! Милиция с народом! Милиция с народом! Милиция с народом! Половину уже пропустили, да? Или там три? Банду, геть! Народные депутаты! Потому что издеваются. Пропустить народных депутатов! Пропустить, я Варинского, ближе до дверей. Это что, за криминальную хрень мой отец кровь проливал? Один. Что, не бачите? А где? А ты не взял, что не было? Не было. Да, ось же не взял. Значит,
Это типа... Давай!
весело. Поздравляю тебя. Поцелуй. Здоровья. Спасибо, зайчик. Женской красоты и счастья. Спасибо. Да какая же красота, когда тебя нету со мной рядом. Да, это я ж вот рядом. Какая же красота. Ну что, роботы, снимайте все любовь. Ну депутатов запустили. Я не запустили. Запустили. Да, да. Никто не пустит, там роза же передали. Нет. Зашел первый отдача, а президент зашел. Да, их по 3-4 человека. А почему знаешь? Почему? Он уже Сволонец сказал, для того, чтобы выходить в колонию, хватит боевой депутатской десятки. С пушками, с пистолетами. Вот теперь, блин. Ваша власть не боится весны. Крепко держит. Забыл, как наорали Ющенко. Ющенко, да. Дом стыкания. Да. Андрей, давай мы тебя перекупим. Сколько тебе заплатить? Вот а я поорал. Кушнарева на нас. Кушнарева на нас. Кушнарева детям кричал. Что? Кушнарева детям кричал. А, гей. Да. Молодцы, ну, народа молодцы. Опа, а что там за ансамбль? Пошли, посмотрим. Может, мне все это снится, я не ждала, не мечтала. Белая, белая птица, как мне тебя не хватало. Дети, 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 дети